вечір. Останні події очима наших журналістів у інформаційній програмі «Телевізійні новини Миколаївщини». Я Тетяна Філіпова, вітаю вас. У Миколаєві проїзд у тролейбусах і трамваях з 11 червня становитиме 3 гривні. Таке рішення прийнято сьогодні на засіданні міськвиконкому. До інших тем. У Миколаївському апеляційному суді сьогодні розпочалося слухання апеляційної скарги щодо притягнення Олексія Казимірова до адміністративної відповідальності. На засідання заявник не з'явився, перебуває під домашнім арештом. Прибули 2 його захисники. Олексій Казиміров та його захисник Микола Трушніков не погоджуються з рішенням заводського суду щодо накладення штрафу в розмірі 10 200 гривень та стягнення судових витрат на користь держави. Ми не погоджуємося з вказаною постановою, так як вважаємо і сподіваємось довести, що Казимиров Олексій Олексійович не керував транспортним засобом «Мерседес-Бенц» у вказаному в протоколі часі і місці. Уповноваженими патрульної поліції не надано належних доказів про скоєння Казимировим Олексієм Олексійовичем вказаного правопорушення. Я хочу сказати на додачу одне. Я розумію, звичайно, що прізвище Казимиров. Ну, якщо б не було прізвища Казимиров, напевно б суд вчинив би згідно з законом. Я проте і буду просити шановний суд касаційної інстанції вчинити саме за законом. Нагадаємо, що 6 березня нинішнього року Олексія Казимірова було затримано за підозрою поліції, що Казиміров керував автівкою в стані наркотичного сп'яніння. Проходити медогляд затриманий відмовився. 18 травня 2018 року Заводським районним судом його було визнано винним у скоєнні адмінправопорушення і накладено штраф. Адвокат Микола Трушніков в апеляційній скарзі доводив судді, що докази і свідчення, надані поліцією, не доводять провину його підзахисного. Це були свідки Зацарицина і Дрондель. Це другий екіпаж патрульної поліції, які 6 березня знаходились у районі вулиці Московській і були викликані першим екіпажем, які зупинили машину «Мерседес-Бенц». Факт керування Казимировим Олексієм вказаним автомобілем вони підтвердити не можуть, так як вони цього не бачили. Адвоката заявили клопотання про перегляд судом надано у якості доказів оперативного відео поліції, де, за словами Миколи Трушнікова, чутно, як Олексій Казимиров заявляє про те, що був автівці пасажиром та не відмовлявся від проходження медогляду. Чому викликали? Другий екіпаж нічого пояснити з цього приводу не зміг. Сказав, ось у мене є файли, я знімав і це є докази. Відео переглянули. Суддя цих слів не почула. Шановний суд, я так зрозуміла, ми подивились весь запис. В суді першої інстанції запис був дещо іншим. Там було в машині відео, коли він говорив, що не був за кермом. Суддя Жанна Яворська вирішила, окрім дослідження відеодоказів, опитати ще й свідків. Для повного всебічного розгляду даної справи суд ухвалив викликати депутатів в якості свідків Назаренка, Герасимовича і Маркумяна. Безпосередньо особа, яка присутня була в той день. І, я так розумію, патрульні поліцейські – це перші, які приїхали. У судовому засіданні оголошена перерва до 13 червня. За цей час повинні знайти свідків, яких і опитає суд. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Навчання військового резерву триває на Миколаївщині. На полігоні 79-го окремої десантно-штурмової бригади батальйони територіальної оборони відпрацьовують вогневу підготовку, метання гранат та інші навички. Другий день навчань бійці 11-го стрілецького батальйону приступили до вогневої підготовки. На першій локації люди, які ніколи не тримали в руках зброї. Враження, стрілялося хорошо вперше, желання далі стріляти теж є, але не в зоні АТО. Стріляється, звісно, взагалі словами не передати, бажання є. Результат 7 дев'яток, десятка і восьмерка. Вогневій підготовці на цих зборах приділяють особливу увагу. На цій локації бійці стріляють чергами, в кожного по 20 патронів.
перша мішень, це у нас йде грудна, друга ростова і кулеметна. На полігоні облаштували навчальне місце, де представлені різні типи ручних гранат, які знаходяться на озброєнні Збройних сил України. Тут пояснюють їх будову та принцип дії, після чого бійці переходять до практики. Мають уразити три мішені ростові з окопа, так би мовити, ведуть бойові дії в оборонному бою і повинні попасти в наступаючу піхоту, влучити гранатою, щоб вразити живу силу противника. Граната! Граната! Ті, хто вже кидав гранату та відстрілявся, переходять до наступного тренувального місця. Тут бійці батальйону територіальної оборони вчаться розбирати та збирати автомат. Увага! Благодійство розбирання зброї приступили. Попереду в резервістів заняття з тактичної медицини, топографії та інших навичок військової справи. Збори триватимуть до 15 червня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на площі Соборній розпочалася виставка «Форум про ефективність 2.0». Цей захід влаштовується вдруге. Нинішнього року вирішили розширити лекційну частину та організувати ще й конференцію. Усього на виставці представлять 38 стендів розробок, присвячених енергоефективності та альтернативній енергетиці. Вони будуть презентувати чотири основних блоки. Блок перший – це опалення, другий – це світодіодне освітлення, третій – це утеплення фасаду, четвертий – це вікна. Є ще додатковий блок, але він такий більш креативний, він називається «Інновації». Там будуть всі проривні, так скажемо, рішення, які тільки з'являються на ринку енергоефективних рішень та матеріалів. Олександр Олійников презентує теплові пункти. Що робить цей тепловий пункт? Що робить цей тепловий пункт? Він автоматично регулює. Призакривається засувка, автоматично зменшується подача тепла. Іде підміс зі зворотньої сторони і завдяки цьому відбувається економія. У Миколаєві, відповідно до наших розрахунків, ми вже 3 роки працюємо зі встановленням теплових пунктів. Економія становить максимум 32%. Максимальне це там, по-моєму, 32%. Виставка «Форум» триватиме до 10 червня. Усі стенди знаходяться у вільному доступі «Просто неба». Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наш інформаційний огляд завершено. Наступний випуск новин почнеться о 19 годині. Одразу після його закінчення до вашої уваги розмова у студії у прямому ефірі. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений поновленню роботи оперативних антирейдерських аграрних штабів. Про результати роботи за минулий рік, функції обласного управління юстиції у антирейдерському штабі та чи допоміг штаб улагодити багаторічні конфлікти у 3 районах області. Такі питання будуть розглянуті. Ведуча «Теми дня» Катерина Лисюк говоритиме із заступником начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальником управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Георгієм Решетіловим. Початок програми о 19 годині 20 хвилин. Телефон прямого ефіру 0512-47-74-72. Приєднуйтеся до обговорення. Побачимося у студії новин сьогодні о 19 годині.